Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила зробити таке включення. Буду час від часу включатися зимові і показувати якісь так краєвиди, вигляд і що робиться взимку. 21 грудня, зима. Скоро Різдво, а ось рослинки не сплять, а відчувають тепло, дуже тепло. Були морозці такі досить, навіть по 10 градусів, мінус 10 градусів, кілька ночей підряд, і в день було морозно, а зараз вже який день сонце, плюс, і вночі плюс, часом мінус, але зовсім маленький. І ось повилазило все, що тільки можна. Нарциси повисувалися, повилазили, ось тюльпанчик уже, ось один бачу, ось тут, оце ботанічний, ну вони ж так, вони перші квітнуть, але ще все одно їм рано вилазити. Треба ще сидіти і спати, тут уже ось тюльпанчики, мейтай, ніби. Ось взагалі зелене, зеленюще листя, ну хай він корінений, я садила десь там його на початку сезону минулоріч навесні, корінений, але все одно нарцисів ось уже дуже багато, показали свої носики, деякі он навіть і більше, ніж носики. Та вилазить все, щось я там ще бачила, тут ще те, що садила я, царські корони, фритюлярії, не вилазить ще, хоч це добре. А ось що іще, квітне, я не знаю, як воно називається, це щось таке ґрунтопокривне, дуже легко і швидко наростає. І що воно показує? Квітку, ось 21 грудня, а воно квітне. То, може, воно і рахується стійке, витривале, зимостійке і так далі, швидше за все. Але ж не квітка серед зими. Дуже гарна, до речі, ніжно-бузковий колір. Не знаю, напишіть, якщо ви знаєте, як воно називається. Мені приїхало подарунком. Це алісум скальний. Ну, тут взагалі нічого і не йшло в стан спокою. Мається на увазі, може воно вічно зелене і є. Я думала, що воно якось там на зимку припинить, трішки змерзне, а потім буде зростати. Ні, зелений. Ось ботанічні ще тюльпани. Он вилазить. Ну, гарні тут сорти, дуже гарні, але ж рано ще. І тут ось ботанічні тюльпани вилазять. До речі, цей алісум скальний, я його купила. Він дуже гарно жовтим, насиченим жовтим квітне. І поруч я поставила незабудку. Ось отут десь вона є. Де ж то вона? Ось. І були два ідентичні кущика, але алісум, він просто наскільки, по-перше, розрісся, по-друге, він насівається, прекрасно розростає. І воно мені заглушатиме, тому я навесні трішки розсажу, бо я все-таки хочу незабудка ще й з листям цим таким варієгатним. Тому не хочу я, щоб загрожило. Ось іще один мейдай. А ось сонтрава. Сонтрава теж досить рання, але дивіться, яке зелене зеленюще листя, абсолютно. Зелене зеленюще листя, хоч би що, не видно, що зима йде до нас. Може квітнутиме, ось ніби квіткова брунька, морозник, дуже надіюсь, це хочеться, щоб квітло. Ну і ось іще стелиця, о, ще одна квіточка. Квітне, квіти серед зими, ось прошу, гарно, але ж... Не знаю, як їм, тим квіточкам. Та, що тут ще повилазило? Ну, от крокуси вилазять. Піквік, дуже люблю цей сорт. Піквік, тут має бути цілий ряд, дуже яскравий, дуже великий. Ось вони вже теж попросинались, попротикались і вилазять. Ну і чимерник тут уже відквітає, та відцвітає. Може інший заквітне десь. А ось тут крокуси покажу, дивіться, взагалі... Чуби, мало того, що чубчики, так там навіть видно і квіткові бруньки, тобто вони вже з закладеними квітами вилазять. Вон іще куди спішити. І то тут не найтепліше місце, тут сонце світить, але десь година четверта по обіді вже нема його тут, вже за хатою ховається, але все одно лізуть. Ось таке. Ось так чують тепло і хоч би що пробуджуються. Та, сон трава. Сон трава.
Ага, я думала, це квіткова. Може, квіткова, побачимо. Ну і як же ж забула. Ага, анемона коронарія. Анемони коронарія, бачите, теж ось зелене зеленюще, там навіть десь квіткові бруньки я бачила були. Ну, я її накривала, коли було дуже морозно. Треба взагалі-то та подивитися, що там далі. Ну, плюси. Пінопласт в мене є готовий. Я його, он, бачите, дуже хочу зберегти. Дуже хочу зберегти. Може, навіть вже варто і занести в сарай, але з таким теплом, з такою погодою, воно все зелене, зеленюще, хоч би що йому. Ось таке. А сюди ще сонце не дійшло, ще за лісом, і тому тут ще видно заморозок, морозець. Я вам покажу живучку. Сподобалась мені, одна моя знайома квітникарка показувала світлину, і там був весь неї такий, якби, ну, територія, та, чи то композиції. Дуже багато було тої живучки. Мені так сподобалося, що вона мені надіслала теж подарунок. Треба підполоти вже. Тут буде, бо лізе, хоча відділила стрічкою, але все одно лізе бур'ян. І ось вона мені надіслала. І варієгата. Оця от кольорова. Найбільше мені, звісно, подобається з цими кольоровими листочками. Дуже-дуже гарна. Але набагато краще і швидше розмножується просто з однорідними оцими темно-фіолетовими листочками. З кольоровими не так швидко розмножується. Дуже хочу, щоб вона мені тут заросла. І я бачила десь теж в якійсь групі квіткові, хтось шукав чи виставляв пропозицію живучки. Та там скільки видів її є. Дуже гарна, я б собі теж ще, напевно, докупила. Треба буде навесні придумати і ще зробити такий один участочок, так, діляночку і засадити там живучку. Дуже, мабуть, буде це цікаво, як вона застелить. Дуже гарна. Дуже гарна. Звісно, зараз в морозі він її ну, теж дуже гарно виглядає. Але й коли вона повністю на сонці відійшла від дійнею інію, то вона теж дуже-дуже гарненька. Ось така краса. Вам дякую за увагу. Цікаво, що у вас, як ваші первоцвіти. В мене минулий теж, я пам'ятаю, що я точно 31-го знімала, ходила. Принаймні собі пам'ятаю, що було таке, навіть півонія, рубра плена теж проросла була на той час. І вже точно я бачила навіть ранні підсніжники чи проліски білі, вони мали вже навіть пуп'янок навіть зав'язаний. Я нічого не змерзло. Зиму пережили, квітли навесні, все добре. Цікаво, як у вас? Діліться, будь ласка, що у вас? Чи спостерігаєте теж зимою? Ходите до своїх квіточок? Буду вдячна за відгуки, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!